Пані Галина заповнює заяву на отримання зекономлених коштів. Жінка користується індивідуальним опаленням. За зимовий період зекономила кілька тисяч гривень. 5 тисяч 228 гривень. 5 тисяч у вас зекономія, але ви розумієте, що лише 700 близько отримується. Як думаєте, справедливе таке відшкодування лише в межах там кількох сотень гривень? Я думаю, що не дуже справедливо. Тому що є люди, що економлять, багато зекономлюють, а всім однаково. Треба якось дивитися по сумі, напевно, комусь менше, комусь більше. За монетизацією зекономлених субсидій лише у Тернополі до управління соціального захисту вже звернулись майже 6 тисяч сімей. Таким правом можуть скористатися 12 тисяч 250 домогосподарств. По області ця цифра сягає 130 тисяч сімей. Втім, скільки б вони не зекономили, розмір повернення дорівнюватиме вартості газу у 100 кубів, а це приблизно 700 гривень. Важливо, що монетизація субсидій не стосується жителів багатоквартирних будинків з централізованим теплопостачанням. Вся економія, яка була, ну, скажімо, по воді, значить, тому що доводиться норма, людина зекономила. Вся економія на 1 травня вона повертається до державного бюджету. Абсолютно вся економія. Держава відшкодовує, це так називається монетизація, тобто людині готівкою, тільки оце 700 гривень за газ, значить, ну, відповідно 150 кВт, значить, хто зекономив по електричній енергії. Думаєте, справедливо? Ну, хоч так. Краще, як зовсім. Сім'я Сірових ощадливо використовували газопостачання. За зиму вдалося зберегти на рахунку понад 3 тисячі гривень. Є переплата й за воду, світло та квартплату. Навіть те, що ви розумієте, що і так ви нічого не платите, ви все одно економите. Все одно... Ну, а воно тут сидить. Я не можу, то вже хлоп поза 80. Тут я пережив голодовки одну, другу, то... Втім, сім'я отримує готівкою лише 688 гривень. Павло Андрійович не переймається такою звісткою, знає, що зекономлені гроші повертаються до бюджету. Бачите, а хтось зекономив, наприклад, лише на 700 гривень. Ви зекономили не 4 тисячі, а хтось на 700 гривень. І в будь-якому випадку ми всі в однакових умовах. По 700. Та Бог з ним, я за тим не... Бог дав, Бог взяв. Я не переживаю. Близько половини потенційних одержувачів монетизованих субсидій вже заповнили відповідні заяви. Кінцевий термін подання документа – 1 вересня. Для цього потрібно лише взяти паспорт, ідентифікаційний код, рахунок з банку, на який ми будемо відшкодовувати кошти. Якщо людина може відкрити соціальну карточку в банку, значить вона відкриває. Якщо не може, пенсіонери, інваліди, звичайно, їм важко стояти в банках, вони можуть давати рахунки на почтове відділення. Кількість перепризначених субсидіантів у літній період суттєво зменшилась, кажуть в управлінні соціального захисту. Цьому сприяла і заборгованість за оплату комунальних послуг. На сьогодні кількість боржників в області, яким призупинили субсидію, сягає 8 тисяч. Відновлять нарахування субсидії після погашення чи реструктуризації боргу.